Чаємо Зиновія Свираду до нашої розмови економічного експерта. Зиновію, доброго дня. Вітаємо на четвертому вас. Ми от про заяву пана Данілова про те, що запустили в РНБО ресурс для відстеження за видобутком надр. Тепер кожен українець може дізнатися, де, що саме видобувається, хто видобуває і скільки сплачує ренти. Так кажуть, це вкладається в ідеологію запровадження економічного паспорту українця. Як весь цей комплекс ви сприймаєте, пане Зиновій? Ну, наскільки я пам'ятаю, що виплати будуть через 18 років, фактично, з тим саме новими якраз дітям, які народилися після певної дати. Тут кілька є моментів. Ви всі пам'ятаєте ось цю казку про Насреддіна, де він сказав, що за 20 років навчить осла говорити, і йому заплатив султан. Він каже, що він же тебе повісить. Він каже, та через 20 років або я помру, або султан знімуть, або все. Тому що дану приватизацію треба було робити економічний паспорт ще в 90-х роках, як тільки з'явилася Україна, якраз незалежність, і було питання приватизації і чи визначення, чим володіє держава. Тобто треба було потреба реінвентаризації держави як такої. Бо людям дали фактично пусті ваучери, ні про що. Люди навіть не знали, як ним користуватися. А ось якщо б люди стали реальними співвласниками той період і газових родовищ, і навіть конкретної власності, вони були набагато кращими добігалищими господарями. Щодо запуску самої системи, ну, знаєте, хто кажуть, що найгірше доказати те, що ми знаємо, хто, ми знаємо, кому, ми знаємо, як, але нічого доказати не можемо. У нас є цілі газові вишки, які стоять перед очима навіть в Полтавській області, які ніде не зареєстровані. І другий момент, у нас є більшість фірм, які реально займаються видобутком, вони всі зареєстровані на Кіпрах, офшорах. Тобто, якщо б в нас реально змінити законодавство, що кожна об'єднана територіальна громада мала би мати хоча б до 30% конкретних акцій будь-яких надр, тоді поступово можна говорити про якісь певні реформи. Поки що декларації і конкретні дії треба ще зачекати, щоб конкретно їх проаналізувати. А з іншого боку, от частина економістів каже про те, що якщо держава хоче стимулювати розвиток цієї галузі, зокрема видобуток, ну, до прикладу, газу, ви згадали про Полтавщину, про газові родовища, то потрібно не підвищувати там ставки, не затискати їх, а навпаки лібералізувати. Пам'ятаємо про провалену програму 20 мільярдів кубів видобутку до 20-го року. Це все дисонує одне з одним? Чи, в принципі, Україна відновлює ті ставки, які мали би працювати в здоровій, економічно сильній державі? Ну, якщо ми говоримо про політичний клас України, де найбільші, фактично найбільший вплив мають і найбагатші люди, якраз які володіють даними надрами, тобто і часто вони фінансують даних політиків, які приймають закони, то я трішки скептик, що можна вийти з даного замкнутого кола. Тому що з одного боку не є питання, скільки сплачують податку, є питання, яких використовують. Але тут не є і тому я набагато більше бачу, що коли людина реально є співвласником, реальним співакціонером даних надр, що вона мала доступ до бухобліку, до витрат, до затрат, конкретно мати змогу наняти аудит перевірки, що десь це зовсім інша схема роботи, аніж просто там обіцяти людям якісь податки по одному, а потім піднімати ціни по іншому, і воно також замкнуте коло. Зиновію, дякуємо, що долучилися. Зиновій Свирада, економічний експерт про економічний паспорт українця, ну і от систему моніторингу, яку запустили в РНБО. Дмитро.